«Український Крим в український дім». У художньому музеї імені Галагана презентували нову виставку незалежного художника Юрія Расіна. Вона приурочена до Дня художника та є своєрідною благодійною акцією на підтримку митця. Дійсно, треба якось підтримати людину. Вони з дружиною змушені були полишити Крим, залишити ті численні роботи, які там у нього є. Зараз він переїхав до Славутича, ну і самі розумієте, що художнику, митцю потрібні і фарби, потрібно все інше для того, щоб творити. І оця акція «Український Крим в український дім» – це можливість підтримати художника і хоча б таким чином той шматочок Криму, який у нас відібрали, забрати до себе в нашу українську домівку. Юрій Расін – український художник-сюрреаліст. Він – ідеолог та натхненник семантичного сюрреалізму. А пейзажі та натюрморти митець створює, аби відпочивати душею. Головним героєм більшості робіт художника є море та улюблений Крим. Я в Криму прожив всю свою сознательну життя, хоч родився я в Харкові, вчився в Донецьку. Но, тим не менше, Крим – це унікальне місце. С точки зрения природы, с точки зрения ландшафта, с точки зрения истории. И поэтому пройти мимо него и не заметив, я думаю, ни один нормальный человек не может, тем более художник. На виставці представлено близько 30 робіт Юрія Расіна. Більшість з них виконана у художній техніці жикле. Жикле – це французький термін, який визначає примерно следующий процес. Художник пише картину, потім він її фотографує, переносит на холст, современные методы это позволяют, и уже по холсту дописывает что-то. Так как у меня в Крыму все картины остались, их невозможно вывести, то я сделал несколько картин, здесь 9, это жикле, по вот, изображению я потом дописывал, прописывал, потому что фотоизображение не всегда передает то, что видит глаз в прямой живописи. Підтримати благодійну акцію та придбати картини художника може кожен бажаючий. У художньому музеї імені Григорія Галагана виставка триватиме до середини жовтня.